Всім привіт! Що ми будемо сьогодні робити? Сьогодні будемо висаджувати акацію. Де ми її будемо брати? Колись це було питання. Я як починав, то років 5, мабуть, висаджував по 50, можливо і до 100, я вже не пам'ятаю. Вздовж річки, там, де не планувалися ніякі, як кажуть, по неугіддях, по берегах річки. Їздив, копав, батько казав, коли ж воно буде. І от пройшло не знаю скільки років, таке дерево грубелезне, може десь будемо ходити, покажу, виросло одне, друге. Якщо нічого не робити, то і нічого не буде. А час іде. Сьогодні не планове. Трошки є вільного часу і будемо висаджувати акацію. Де акацію будемо брати? А у нас на пасіці будемо брати акацію. Я посадив 2 дерева, років 10 плюс-мінус, може більше, може менше. Вони виросли. І це років 3 назад почали давати поросль. І ця поросль сюди просовується до пасіки все ближче і ближче. В ту сторону мені навіть не цікавить. І вона мені якби і не потрібна. Тому я буду викопувати, пересаджувати. А ті пеньки, що акація після урагану їх поламало, то ми вирішили їх зрізати. Чимось оброблю і не хочу я їх на пасіці. Вона розростається і з кожним роком та поросль все далі від тих дерев входить на пасіку. Не знаю, Ваня Фабро, я бачив в нього відео. І він тут помаленьку прибираємо. Дивіться, під вуликами прямо росте. Там перед вуликами. Дивіться. Які під 2 метри. Ось, чую, дере. Ось деревце. Туди лізти не будемо. І вистачає. Ось маленькі. Ось, он біля входу. А дерева були от не там, другі там за сіткою. Он, дивіться, як під ялинами. Порослі вистачає. Буду пересаджувати, а ті дерева, пеньки буду чимось обробляти. Кажу, не знаю, що там у Фабра буде через кілька років, як воно піде порослю. Було 2 дерева, такі завгрубкі, вже як більше, ніж нога. Був ураган, я показував, поламали їх, спиляли, таку поросль пустили. Дивіться, які пеньочки. Такий пеньок, більший за ладоню. 7, десь до 10 років. І от така поросль пішла кругом. Це я не сидів, було 2 дерева. От така поросль. Там є поросль. Поросль пішла на пасіку аж. Ще копнув перед пасікою, щоб не так лізло. В ітогі десь 50 штук плюс-мінус. Йдемо через лісок. Такий дуб. До річки ближче. Там в лісі десь розсадимо. Кущі ліщини. Бачите, з вересня вже сережки висять. Такі це все біля пасіки. Це все на ранній розвиток. Так, корішок, землю прикидали. Моя задача посадити
хаотично, аби прийнялося. По своїй практиці я бачив, я садив, дерева всихали, я думав, гайки їм. Десь надія пропадала на наступну весну або через там пару місяців від корінця йшов паган. Тобто мені головне дерево всадити, тим більше сьогодні середа, на четверга починаються дощики і аж до понеділка. Так що ґрунт, до речі, дощів давно не було, ґрунт вологий, тут низовина. От. Так що сажаємо. Не треба знову ж таки, якщо є де. Я так далеко не піду. Отак. Як літом, блін. Не вистачає поляни тільки. Раніше ходив і садив. Саджанців небагато було, але по цьому принципу розростання я і садив там через 6 метрів, десь ближче, де крутояр трошки ширше. І берег укріпляє, і розростається. З таким принципом одне біля одного не потрібно нам цього садити. Воно дає поросль, як я вже вам показував. І поросль непогано. Мені краще ширше, і тоді оці островки почнуть розплітатися. Я вам копав, то такі як підземні ліани, корні, і воно йде там, там, там. Цей вириваєш кущ. Думав, що сусідній від цієї корня, а він вже від другого. Тобто дуже сильно розходиться, можливо, не в перші роки, але суть. У мене тут пасіка стаціонарна, надіюсь, вона тут і буде, надіюсь, дасть Бог здоров'я, будемо займатися. Це все на майбутнє. Тут є взятки, але вони слабуваті. Є липа, акації небагато, але один рік щось похоже качали. Тому це на майбутнє. Це як, скажімо так, як депозит. Вкладаємо сьогодні на майбутнє. Надіюсь, не повирубують. Надія вмирає останньою. До праці. І ось так, садимо. Це наші залишки. І кажу, нам головне захватити площу. Є такі неугіддя з болотцями. Вон наша ще акація. От наша акація. Тобто, ширше сажу. Метрів так. 10, може і 15, якщо є місце. І вона буде розростатися, бачите. До речі, от наша аморфочка. Це теж я посадив. Нарубав з куща таких, як до гілки, як звідси сюди, такі сантиметрів по 30 товстіших гілок, колків такі, кажу, сантиметрів 30, забив і залишив 1-2 брунічки. І це я давно не був, поза тому році. Бачите, вже вона і цвіте. І оце я в вологих місцях їх повтикував. І вони попроростали. Там дуже багато. І це мої кущики аморфи. Тут. Там треба підійти ближче. Вон. І вони розростаються, лягають. Вон. Вони гіляки нахиляються і починають від гіляк проростати. Плюс натрушується насіння. Ось таке. І от кущ аморфи. 3,5 метра. Так що садіть і воно все розростається. Ось це моя робота. Також. І я бачу і молода поросль 1,5 метра. От воно розростається. Хтось щось там рубав.
корінь лишається і відростає, а вон дерево взагалі здорове. Не хочеться туди підніматися. І аж до верху, і наверху, і в ту сторону вздовж річки. Річка з тої сторони в нас. Так що не буде в того, хто нічого не робить. В затінку улюбленої акації. Фух, зараз подих переведу. Отак міг порубати, викинути. І справи є. І після роботи. От. Але зробив невеличкий внесок. Хай половина не прийметься. Ну, половина ні, це я перегибаю. Хай штук 10 не прийметься з тих 50. Але ті 50 через пару років почнуть корінням розплоджуватися. Піде поросль. Так що, не знаєте чим зайнятися, посадіть дерево. Зробіть свій внесок в природу. Все, всім па-па. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте лайки. І я пішов далі працювати.